Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковочці і відеоогляді системний блок до комп'ютера. Оскільки монтувати відео потрібно на чомусь, а старий системник з цим справляється не дуже швидко. І модернізувати там в принципі вже немає куди, тому було прийнято рішення замовити новий системний блок. Замовляв на сайті Digital Fury Pro. Це український сайт, там ви можете замовити собі ПК, як уже в зібраному вигляді, так і є онлайн-конфігуратор, за допомогою якого ви можете підібрати системний блок під свої вимоги, під свій бюджет. Я саме так і зробив. Частково системник зібраний, частково окремо докупив окремі комплектуючі, і відеокарту я буду ставити свою із старого ПК. Давайте зараз дістанемо цей системний блок. В комплекті у нас інструкція до материнської плати, болтики, гвинтики, гаєчки, кабеля і сам системний блок. Тут також кабель до системника. Корпус самого системника в мене ігровий. Це Frontier Warrior з нижнім розташуванням блока живлення. Як ми бачимо, тут є захисна протипилова сіточка, її досить зручно витягувати і чистити. Ліва сторона корпусу у нас металічна. За цією кришечкою у нас знаходиться органайзер для кабелів. Як ми бачимо, тут дуже зручно укладати всі кабеля, вони не мішають з тої сторони проходженню повітря і охолодженню самої системної плати, відеокарти і процесора. Блок живлення вже встановлений із магазина, це у нас Deepcool на 600 Вт. Є місце для зберігання кабелів, які не використовуються. І також місце для кріплення жорстких дисків, SSD дисків. В передній частині у нас два кулера діаметром 120 мм із синьою підсвіткою. Також місце для закріплення оптичного приводу, якщо він вам буде потрібен, або для реобаса для керування кулерами. Кулерів можна поставити ще один іззаді на виду, і також можна поставити ще два додатково у верхню частину. Тут також мається місце для таких кулерів. Маємо також протипилову сіточку на магнітах. Також зверху у нас знаходиться кнопка вмикання, кнопка скидання, два індикатора живлення і роботи жорстких дисків, аудіороз'єми, два порта USB 2.0 і один порт USB 3.0. Інша кришечка системного блока складається із метала і більше наполовину із скла, оскільки системник ігровий, тому кулера з підсвіткою. Відеокарта буде з підсвіткою, і при бажанні можна поставити підсвітку як на оперативну пам'ять і на процесор. Давайте зараз її знімемо. В комплекті я вже замовив материнську плату. Це в нас Biostar B450MH. Це бюджетна геймерська материнка. Має слот M2. Під SSD-шки, PCI Express, 2 PCI 1, 4 роз'єма SATA 3.0, 2 роз'єма під оперативну пам'ять, оперативна пам'ять Kingston Fury, дві планочки по 4 ГБ,
сокета М4, процесор я собі поставив Ryzen 5 із штатним боксовим кулером. Подивимося, якщо буде перегріватися, тоді будемо ставити більш потужне охолодження. Також на материнській платі маємо ззаді роз'єми 4 USB 3.0, PS на 2, HDMI, VGA, 2 роз'єми USB 2.0, LAN і аудіороз'єми. Це вся комплектація, яку я замовив. Ну а зараз я буду ставити ті комплектуючі, які я замовив окремо. Ну і буду витягувати відеокарту із свого старого системника і будемо ставити сюди. В першу чергу зараз поставимо спікер. Оскільки магазин його одразу не поставив, тому будемо робити це самі. Благо тут нічого важкого немає. Далі я буду ставити ось таку SSD-шку в слот M2. Це SSD-шка від Kingston на 500 ГБ. Вона буде використана повністю під систему Windows і під програми, якими я частіше всього користуюся. Всі інші програми і файли, які будуть використовуватися дуже рідко, будуть зберігатися на жорсткому диску. Відкручуємо болтик, яким кріпиться SSD-шка. Вставляємо SSD-шку в роз'єм і закріплюємо болтиком. SSD-шка закріплена. Далі я буду ставити ось такий кулер на задню панель на видув. Оскільки два кулера вже є на вдув, тому придбав аналогічний 120 мм із синьою підсвіткою. Зараз ми його поставимо. Все, кулер закріплений. Роз'єм для підключення цього кулера в нас розташований. А де в нас роз'єм розташований? Sysfan. Тому підключаємо його одразу. І слідуюче, що ми будемо зараз ставити, це жорсткий диск. Жорсткий диск я буду ставити від компанії Seagate. Це у нас модель Barracuda на 2 ТБ, 7500 обертів на хвилину. Жорсткі диски тут ставляться ось такі пластмасові направляючі. Їх навіть не потрібно закріплювати болтиками. При бажанні можете прикрутити, але тут є два пластикові штирки з одного боку і є два пластикові штирки з другого боку. Зараз ми його закріпимо тут. Приблизно все це робиться ось так. Жорсткий диск міцно закріплено, він нікуди звідси не дінеться. І ставимо його на місце. Тепер залишається підключити роз'єми. Так, цей роз'єм у нас піде на відеокарту. Цей роз'єм піде на оптичний привод. Ну а тут підключимо жорсткий диск. Лишні кабеля заховаємо. Все, живлення жорсткого диска ми підключили. Далі підключаємо SATA кабель.
А це в нас піде на материнку. Кабеля потім уже зв'яжемо, акуратно складемо. Далі будемо ставити оптичний привод. Це у нас модель від Asus. Хоч вони зараз і рідко використовуються, я також ними користуюся раз в місяць, можливо раз на 2 місяці, але все-таки повністю від нього ще відмовитись не можу. Тому поставимо. Ставиться оптичний привод зверху. Для цього нам потрібно зняти передню панель. Вона, мабуть, має кріпитися на защіпках. Тому постараємося робити це акуратно, щоб не поламати. Тепер витягуємо заглушечку. І спереді також потрібно виламати ось цю залізну заглушку. Вона тут не потрібна. Тепер ставимо на місце оптичний привод. Тепер потрібно надіти передню панель, щоб видно було, наскільки нам його можна видвинути вперед. Ну, я думаю, десь отак ми його і залишимо. Зараз його закріплюємо болтиками. Оптичний привод закріплений. Тепер залишається підключити до нього кабеля. Це у нас кабель живлення. Є, і залишається підключити SATA. Все. Останнє, що нам залишається, це поставити відеокарту. Відеокарту я буду ставити RX 470, 4 ГБ відеопам'яті DDR5. Хотілося б, звичайно, більш потужнішу, але з цим майнінгом ціни на відеокарти просто космічні, тому будемо ставити те, що є. Все, карта сіла на місце. Кабеля не мішають. Не забуваємо підключити додаткове живлення. І додатково зафіксуємо карту болтиками. Ну що ж, фактично ми склали повністю весь системник. Тепер надіваємо кришечки і пробуємо вмикати.
Ну що ж, підключив монітор, клавіатуру, по можливості, якщо вийде, зайдемо в BIOS одразу. Підключив також мишку. І зараз будемо вмикати перший раз цей системник. Тиснемо кнопочку «Вкл». Є, зайшли в BIOS. Ось так виглядає системний блок в темноті. Досить таки красиво. Ну що ж, комп'ютер запустився. Все працює. Тепер залишається нам тільки поставити операційну систему. І будемо користуватися. На цьому все. Не забуваємо за лайки і підписку. І до зустрічі!